дорозі червона калина похилилася. Шалом Талмідім, хак Песах Самеях. Всім радісно по Песах. В цей важкий, неймовірний час я все ж таки бажаю кожному, щоб ми знаходили ту радість, яку заповідував нам Господь через апостола Шауля. Друзі, я розумію, що вся країна, взагалі весь світ живе сьогодні війною. З тими жахами, що відбувається, якось важко сконцентруватися на чомусь іншому, ніж на новинах, які ми бачимо, чуємо з телевізорів, да, зі шпальт газет, інтернет-газет. Але, друзі, я вам все ж таки хочу сказати, що одна з тих самих основних подвігів, да, те, що роблять наші військові, те, що роблять волонтери, і кожен, де тільки він є, це дійсно подвиг. Малесенька справа – це є подвиг. Але я хочу звернути увагу кожного з нас, і свою особливо, свою, на подвиг, який зробив Господь. На хресті, коли виводив наш народ з Єгипта, з рабства матеріального такого, це є запорука нашої радості, друзі. От оце головна мета. Якщо ми знаємо, до чого Господь нас веде, це вселяє майбуття в кожного нас, надію. От що саме головне. Хак Песах Самеях кожному.